Росія окупувала не лише українські території, а й наше мистецтво. В Івано-Франківську презентували мандрівну виставку про кам'яні вишиванки Нової Каховки. Більше розкаже наша Тетяна Куліковська. Кам'яні вишиванки – це унікальні монументальні роботи художника Григорія Довженка. Українські орнаменти на будівлях, попри спротив радянської влади, у 50-х роках прикрасили одноманітну забудову. Проте влада знівелювала їх побілками. Після здобуття Україною незалежності архітектори почали відновлювати кам'яні елементи. На сьогодні не пошкоджені будинки з кам'яними вишиванками. Південь України, молоді міста України, ті, які вважалися суто радянськими, промисловими і такими, які не мають ніякого значення якби в українській спадщині, тим більше мистецькій, вони насправді дуже вагомі. Це та спадщина, яка ніяким чином не пов'язана з Росією. Це та спадщина, яку Росії віддавати не можна. Поки Херсонщина тимчасово окупована, її жителі намагаються показувати культурну спадщину через збережені фото. Збереження культурної спадщини фактично зараз є таким питанням, ніхто не може гарантувати, що воно буде збережене. Тому дуже важливо, щоб всі знали про те, яку спадщину має Херсон і Херсонщина, і скільки зусиль було для того, щоб її зберігати, і наскільки важливо знати, що зараз є під загрозою. На відкритті виставки відбувся воркшоп із різьблення по сирому тиньку. Намітили малюнок, перенесли його через трафарет на основу, уточнили всі розміри мастихіном і забираємо фонові маси, щоб трошки прояснити малюнок, після чого вже буде сама, так би мовити, різьба. Нова Каховка – дуже цікавий регіон, і мені здається, що зараз окупанти намагаються активно знищити все мистецтво, всіх людей, абсолютно культуру все. Культуру нашу. І потрібно максимально зберігати такі моменти. Виставка триватиме до 30 вересня.